Христос народився, нехай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Нехай різдвяне світло завжди буде поряд з вами та вашою родиною, освітлює ваш шлях, зігріває ваші серця та лікує ваші душі. Хай Господня сила та опіка зміцнюють нашу віру та дають нам впевненість робити успішні кроки. Нехай свято Різдва об'єднає родини, огорне всіх турботою та щирою любов'ю. Бажаємо, щоб магія Різдва наповнила теплом та радістю кожен куточок вашого серця та вашу оселю. Миру нам! Щасливого Різдва!